прикраси із рослин та епоксидної смоли. Майстриня з Косівщини Леся Данилюк створює біжутерію з квітів, грибів та моху. Шукає красиві рослини під час походів у гори. Як Прикарпатка виготовляє прикраси, розповість Тетяна Куліковська. Леся Данилюк із гірського села Кришоре розпочала виготовляти прикраси у декретній відпустці. Каже, побачила фото робіт іноземних майстрів у соцмережі і захотіла започаткувати власну творчу справу. Чоловік мені купив мій перший набір епоксидної смоли. І перші спроби були не дуже вдалі, було багато забракованих виробів, але згодом з практикою почала ставатися краще, і я досі вчуся. Напередодні створення виробу Леся мандрує горами у пошуках різноманітних квітів та трав. Червонокнижні лікарські рослини не чіпає. Використовую найчастіше папороть, зелень, маленькі ромашки, також незабудки. Щось незвичайного, що зараз дуже є популярним, це використання маленьких грибочків, їх я знаходжу у лісі біля свого дому, сунечок. Нехай вони всі квіти перед цим засушуються, вони є сухі, але все ж таки їх можна продовжити, їхнє життя, і це для мене дуже захоплююче. Майстриня здебільшого виробляє сережки, кулони, персні та закладки для книг. Спочатку дівчина засушує рослини, це триває до 2 тижнів. Заливка епоксидною смолою відбувається у 2-3 етапи. Опісля кожний виріб шліфує та полірує. Прийшлося навчитись користуватись татовим шуповертом, розрізняти абразивність кругів для шліфування, правильно підбирати сверла, якими я роблю дірочки у своїх виробах, куди потім кручую гвинти, прикріплюю фурнітуру. І це все стало для мене новим, але згодом я у всьому цьому розібралась. Дівчина розповідає, що замовлення на ексклюзивні прикраси надходять із всієї України та навіть із-за кордону. В Києві мої закладки брали для театру. Була в мене одна замовниця, і вона брала велику кількість закладок, щоб дарувати творчим людям. Вони люблять книги, вони працюють в театрі, вони дуже оцінили мою творчість, їм всім сподобалося. Леся Данилюк не зупиняється на виготовленні прикрас. Нещодавно розпочала створювати масивніші вироби – картини.